Президент України Володимир Зеленський запропонував країнам G7 п'ять інструментів для підтримки України в умовах повномасштабної війни з Росією. Відповідну заяву очільник держави зробив після саміту Великої сімки, який відбувся 8 травня в режимі відеоконференції. За словами Зеленського, на сьогоднішній день існує п'ять інструментів для підтримки України в умовах війни з Росією. Перш за все, це зброя. Я вдячний вам за оборонну допомогу, яку ми вже отримали, бо як і у час Другої світової війни, доля свободи вирішується на полі бою. Отже, Україна має отримати всю ту зброю і все те оборонне обладнання, яке дозволить перемогти тиранію. Зокрема, ракетні системи залпового вогню М-142, «Хаймерс» і М-270 МЛРС та інші озброєння, які Україна запитувала у ваших потужних держав. Якби у нас вони були, нам би вдалося врятувати багатьох людей. По-друге, це міжнародні санкції проти Росії. Жодних експортно-імпортних операцій з Росією, поки Росія витрачає зароблені гроші на руйнування свободи в Україні і в усій Європі. Демократичний світ має бути принциповим у захисті самого себе. Маємо шукати, як вплинути на тих політиків і ті компанії, які допомагають Росії обійти санкції. Наприклад, ми транспортуємо нафту в Угорщину по нашому трубопроводу. А політики цієї країни не тільки блокують постачання нам пального по всій території, але й намагаються гальмувати кожен санкційний крок проти Росії, зокрема і нафтове ембарго. Вільний світ повинен не дозволяти маніпулювати собою. Також усі російські посадовці, співробітники силових органів і, що дуже важливо, особливо судді, які працюють на тиранію, мають бути в санкційних списках. Їх поки що там немає. Кожен російський воєнний злочинець має бути притягнутий до відповідальності і засуджений завдяки міжнародній співпраці. Третій та четвертий інструменти, як запевняє президент, це фінансова підтримка України зараз і відновлення після війни. Зеленський подякував союзникам за програму «Ленд-ліз» та зазначив, що для відновлення зруйнованої Росією інфраструктури необхідно буде витратити не менше 600 мільярдів доларів. Президент також запропонував країнам Заходу взяти шефство над областями, містами чи галузями в нашій країні, які постраждали від війни. Поки війна триває, ми потребуємо щомісячної підтримки на рівні від 5 до 7 мільярдів доларів. Коли війна завершиться, потрібно буде відновлювати зруйноване Росією на більше ніж 600 мільярдів доларів США. Це дуже багато для нашої держави. Це неможливо для України, але посильно для вас, і це не просто витрати для вас. Фінансова допомога Україні, допомога з післявоєнною відбудовою – це недопущення значно більших втрат вільного світу у майбутньому. Останній інструмент, який пропонує Україна – це об'єднання зусиль для гарантування стабільності глобальному продовольчому ринку. Якщо у нас буде організація країн-експортерів зерна, які поважають міжнародне право, цінують демократію, прагнуть захищати права людини, зокрема і право на життя, і гарантований добробут, ми зможемо дати стабільність постачанню продовольства і отримати історичну перемогу над голодом. Друзі, я вітаю зусилля кожного з вас, вдячний кожному з вас, вдячний за зброю, санкції і за підтримку, але впевнений, що ви усвідомлюєте, потрібно ще більше зброї, ще більше санкцій, ще більше підтримки, щоб гарантувати захист свободи. І щоб зафіксувати безпеку на десятки років, уклавши відповідну дієву угоду з чіткими гарантіями для України. Президент України запропонував конкретні інструменти, необхідні зараз Україні та всьому світу, який цінує свободу, демократію та незалежність.